Працівники міської аварійної служби подали тепло до осель на житломасиві «Червоний камінь 19». Пані Таїся у цьому будинку живе понад 40 років. Жінка чекає, коли вдома потеплішає. Спускали воду, а батареї були холодні. Тому що у нас оце не перший рік, уже внизу, як, чи вони продувають, чи як воду, не знаю, перекривають внизу крани. І везде у нас це ще швидше зробили, а то у нас сюди 5 днів, де-то везде скрізь тепло, а у нас холодні батареї. Так. Зараз відкриваємо батареї, подаємо потепління на дом. Відкриваємо плавно, щоб не було гідроудару. Все, шум появился, рамки, вода вже работает, тепло пошло. Бригади працюють у посиленому режимі, бо погода погіршується, і з холодними батареями у квартирах вже некомфортно. У підвальному приміщенні стоїть рамка управління, яка запускає отопление на весь дом. Відкрили задвіжки, перевірили крильові крани і запустили отопление. Тепло пошло, циркуляція води работает. Все, люди з теплом. Роботи тривали близько 30 хвилин. Жителі цього будинку вже ввечері відчують результат. Хотілося б зазначити для розуміння мешканців, що немає якоїсь окремої одної великої кнопки чи клапана, який запускає опалення по всьому місту. Це проходить вручну за допомогою працівників як теплоенерго, так і працівників міської служби. Важливо, аби мешканці верхніх поверхів обов'язково спускали повітря. Тоді усі квартири отримують тепло рівномірно. Якщо у вас сталася аварійна ситуація або впродовж 2 тижнів не з'явиться опалення, ви можете звернутися до аварійної служби за номером, який бачите на екрані.